Привіт, Слава. От зараз я перебуваю на вулиці Борщагірська, 99. Тут поруч станція трамваю Олекса Тихого. От хочу показати просто ці сходи. Вони просто провалюються, розсипаються буквально на очах. Такі діри, що може й нога провалитися не лише дитини, але й дорослі людини. І насправді ці сходи, це сходи першого під'їзду, вони в такому досить жахливому стані. А от позаду мене сходи до технічного приміщення, вони вщент зруйновані, ними неможливо користуватися. Крім того, бачимо, що шматки бетону просто відпадають від стінок будинку. Однак ми поспілкувалися з мешканцями цієї дев'ятиповерхівки, і ви сказали, що ситуація у під'їздах не краща. Давайте послухаємо думки жителів. Пройде дощ, оце все тече з криші. Той же козирьок, воно все десь пропускає. Ну, йому ж будинку 67-му року він побудований. От. І це все тече, все обвалюється. Я ж кажу, йшла, мені цей кусок обвалився, на голову прямо впав. Тут ось подивіться все, що. А тут? Ну все воно вибите. Дійсно, саме людям падає штукатурка на голову, вони про це постійно жаліються, тому що ми сюди і приїхали з ними поспілкуватися. Два під'їзди з трьох вже відремонтували, лишився третій під'їзд, де до сих пір не було таких відновлених робіт. Саме там стан самого під'їзду є найгірший. Крім того, там люди жаліються ще і на роботу ліфта, час від часу він може ламатися, а також і на неякісне освітлення сходових клітин, взагалі під'їзду. Більше того, в сусідньому під'їзді навпаки, інша ситуація. Люди просять, аби світло вимкнули біля під'їзду, а воно горить і горить уже, як то кажуть, з грудня, і людям накручує на це платіжки. Тому така ситуація. Будинок дійсно потребує ремонту. В першу чергу сходи, і в другу чергу це під'їзд номер 3. Будемо стежити за ситуацією. Мешканці кажуть, що можливо разом зберуться і підуть до ЖЕКу, аби вибивати гроші на ремонт цієї дев'ятиповерхівки. Слава тобі, слово. Чекай, Богдане, от реально з ними, по ним не можна, а можеш підійти якою ногою побуцати ці сходи? Ну, давай, тест-драйв. Якраз насправді я це робив буквально перед увімкненням. Ну, це такий собі тест-драйв, достатньо небезпечний, але бачиш, повністю може туди провалитися. Адже сама цей отвір, він досить глибокий, і ну, от можна сказати, що більше ніж 40 сантиметрів, 50, він провалюється. Тим паче, саме армування, воно старе, було з залізобетону, воно саме вже і ржаве, і насправді ці всі сталь, вона вже фактично вичерпала свій ресурс, її потрібно замінювати, адже це все потрібно вирізати або всю цю плиту міняти в кращому випадку, або хоч замінювати це місце, аби воно можна було безпечно користуватися цими сходами. Ой, Богдан, а там жіночка якась, справа від тебе, жіночка. Да, якраз також одна з мешканців будинку розповідає про те, що ці сходи в якому стані. То розкажіть, будь ласка, як вам тут живеться, що можна сказати? Як вибирають президента, обіцяють ремонт зробити, вибирають мера, обіцяють, і ніхто нічого не робить. Оце такі справи. А платите за утримання будинкової прибудинкової території? Обов'язково. Я одна живу, 300 гривень плачу. Місяць. Кожна квартира. Дякую вам. Ну, чуємо, що люди справно платять за комірне, за обслуговування цієї прибудинкової території. Тим паче, от я спілкувався до цього з іншими жителями, вони також сплачують. Тут фактично в них немає заборгованості, однак бачимо, що проблеми з будинком таки є, і є реальні проблеми, ті, які аварійні сходи. Богдан, а запитаю у жіночки, там у них ЖЕК чи ОСББ? Що там взагалі? В них ЖЕК, комунальний ЖЕК під Слом'янським районом, тому в них не ОСББ. Так треба подзвонити начальнику ЖЕКа і дати йому певні, скажімо так, рекомендації, аби звернув увагу на проблему жильців даного будинку. Дякую тобі, Богдане, подзвони начальнику ЖЕКа. Давай все-таки, знаєш, з тобою будемо, якщо демократичними шляхами не вдається добитися справедливості, то будемо користуватися журналістським телефонним правом, тому що на нього, як правило, чиновники дуже активно реагують.